вся Київська область буде поділятися на 45 громад. Не буде районів в майбутньому територіальному поділі. Поки що пропозиція така. Значить, вся Київська область поділяється на 45 громад. Білозерківський район поділяється на 3 громади з центрами. Найбільша громада – це з центром в місті Біла Церква. Друга громада – це центр Озірна і навколо нього. І третя громада – це Узин і навколо нього. Які села сільські ради відходять до, ну, те, що цікавить нас, я встиг виписати, до громади, яка об'єднується і центром її є місто Біла Церква, будуть відноситися такі села, як Шкарівка, Кожаники, Томилівка, Піщана, Вільна-Тарасівка, Терезіно, Пилипча, Яблунівка, Трушки і Матюші, Великополовецьке, Пищики, Фурси, Чмирівка, Дроздим, Мазапінці, Сидари. Для чого це все робиться? Перше, це безумовно робиться для, в першу чергу для покращення соціально-економічного становища тієї чи іншої громади. І така громада, вона повинна бути як єдиний, живий, раціональний механізм. І уникнути тих, ну, непотрібних перешкод, які сьогодні, і недоречності, які сьогодні виникають. Наприклад, мешканці, які проживають сьогодні біля Білої Церкви, але в районі, найближчі села, вони не можуть сьогодні обслуговуватися у наших лікарнях, лікарняних закладах. Вони можуть, і вони обслуговуються, безумовно, але це вже окрема плата, це вже окремі розцінки, окреме таке інше. Друге, транспортне сполучення. Сьогодні не можна, ні ми в місті, ні район не може прийняти рішення про сполучення, скажімо, транспортне між містом там, Біла Церква і, скажімо, там, Шкарівкою, місто Біла Церква чи Фурси. Треба обов'язково затверджувати на рівні області. Тепер це буде вирішуватися внутрі одної громади. Я вже не кажу про фінансовий перерозподіл. І сьогодні не повинна ні в кого складуватися думка про те, що ті села, сільські ради, які об'єднуються в одну громаду з центром в місті Біла Церква, вони будуть чимось обділені. Навпаки, при єдиній такій от політиці, сьогодні обов'язково в соціальному плані повинно ожити село. А от те, що робиться в селах в соціальному плані, як то? Не кругом є дитячі садочки, закриваються школи, практично ніде не працюють клуби. Та я думаю, що при раціональному розподілі коштів, який повинен бути в такій громаді, безумовно, соціальна сфера села їй буде надано велика допомога, і вона в цьому плані тільки виграє. Друге. Це уникнення дублювання великого адміністративного апарату, який є. Багато, не хочу перераховувати, багато служб, які сьогодні обслуговують район, вони такі ж, з такими ж назвами служби знаходяться в місті. І безумовно, що в багатьох випадках є сьогодні дублювання функцій. Тому адмінапарат безумовно, скоротиться. Поки що, по сподіваннях, ця робота з врахуванням роботи Верховної Ради повинна закінчитися на вересень цього року. Більш того, сьогодні в бюджетному кодексі записано, що бюджет 2016 року вже буде формуватися з врахуванням тих змін, які повинні відбутися в територіально-адміністративному устрої України. В цьому суть децентралізації, що базовими будуть бюджети громад, а потім вже гроші будуть перерозподілятися для, не знаю, там буде називатися утворення подібне сьогодні областям України. От, і
певні функції, піддельговані функції, держава теж буде збирати якусь частину коштів. Але ще раз кажу, базові будуть бюджети місцевого рівня, бюджети громад. Такі є плани, і будемо сподіватися, що вони реалізуються, тому що дійсно сьогодні в будь-якій країні, в будь-якому суспільстві нормальному, раціональному, все починається з врахування інтересів громади, тому що громада – це основа будь-якої держави.